и Сына, и Духа Святого. Аминь. Пан с вами. Теперь просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. Браты и сестры, что сгрешили, думкою словом. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранко Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся, всемогутный Боже, Твой провид николи не помыляется. У своих предвизначениях покорно Тебе просим, каб Ты отдалил от нас все, что нам шкодит, и дары усим, что потребно нам для збавления праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живей володарец у едности Духа Святого Бог, раз усе веки вечные. Амин. Сдайте. Читання книги Другозаконня. Так каже пан: заховай день шабату, каб ён быў святым, як загадаў табе пан Бог твой. 6 дзён будзеш працаваць і рабіць усе свае працы, але 7-й дзень – гэта шабат для пана Бога твайго. Не будзеш рабіць ніякай працы ні ты, ні сын твой, ні твоя дачка, ні твой слуга, ні твоя служанка, ні твой вол, ні твой асёл, ніякая жывёла твоя, ні чужаземец, які ў тваім доме, каб твой слуга і твоя служанка адпачылі, як і ты. Памятай, што і ты быў нявольнікам у зямлі егіпецкай, і што пан Бог твой вывеў цябе адтуль моцнаю рукою і распраўленым плячом. Таму і наказаў табе пан Бог твой святкаваць дзень шабату. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу.
Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, Бог, який сказав, нехай світло зажджає з темряви, зажджав у наших серцях, каб освітлить нас познанням слави Божої у обличчі Єсуса Христа. Ми маємо скарб у глиняних посудинах, каб велич сили була Божия, а не від нас. Усяляк утискають нас, але ми не пригнешені. Ми у розгубленості, але не піддаємося розпачі. Нас переслідують, але ми не покинуті. Знищають нас, але ми не гинемо. Завсёды носим у тілі канання Єсуса, кабы життя Єсуса об'явилося у тілі нашим. Бо ми живі, неспинно йдем на смерть для Єсуса, кабы життя Єсуса об'явилося у нашем смертном тілі. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твое, Пане, это правда, освети нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той аднойчы ў шабат, калі Езус праходзіў праз пасевы, вучні ягоныя пачалі па дарозе зрываць каласы. Тады сказалі яму фарысеі: глядзі, чаму яны робяць у шабат тое, што не дазволена. Ён сказаў ім: няўжо вы ніколі не чыталі, што зрабіў Давід, калі меў патрэбу, і згаладаўся ён і тыя, хто быў разам з ім? Як увайшоў у дом Божы ў часы першасвятара Абіятара і еў ахвярныя хлябы, якіх нельга есці нікому, акрамя святароў, і даў тым, хто быў з ім, і сказаў ім: шабат установлены для чалавека, а не чалавек для шабату. Таму сын чалавечы гаспадар шабату. Гэта слова Пана. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца, Праз Єсуса Христа, який живить нас своїм найсвятейшим тілом і кров'ю, молимся до Бога Отця милосердності.
Молимся за святый костел, каб ён умацоўваў усіх людзей у надзеі на збаўленне. Цябе просім. Молимся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны шанавалі правы чалавека і яго годнасць. Цябе просім. Молимся за нашу парафію, каб яна была сапраўднай Божай сям'ёй. Цябе просім. Молимся за дзяцей, якія рыхтуюцца да прыняцця першай святой камуніі, каб сустрэча з Христом умацоўвала іх веру. Цябе просім. Молимся аб спрыяльным надвор'і, каб праца земляробаў прынесла шчодры плён. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Панам, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся выконваць яе. Цябе просім. Боже, выслухай наши молитвы и учини, каб усе люди, откупленные каштовной кровью Твоего Сына, неспынно имкнулись до Тебе, праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Отче, с надеей на Твою добрыню мы приходим до святого алтаря с дарами. Нехай нас очистить от грехов Твоя ласка и осветить ахвяру, якую Тебе складаем. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серцем. Просим їх до Пана, Подякуем Пану Богу нашему. годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. А мы з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого праз Христа, просім Цябе, всемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Jesúsa Христа. І Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана.
Подобним чином по вечері узяв келих і знов подяку тобі складаючи, подав своїм учням, кажучи, беріть і пійте з його усі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Це чиніться на мою пам'ять. Это великая таємниця віри. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и читаем Твоего присохвания. Вспоминаючи смерть із мертвих повстання Твоєго Сина, ахеруєм Тобі, Пане, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удоскональ его любові разом с Папом нашим Францишком, біскупом нашим Юсифом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опаснули надію на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволимо бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами, всеми святыми, які спрад веку подобалися Тебе, как зими мы хвалили, прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе Тебе, Божа Ойче, всемогутно в єдності Духа Святого, вся пошана и хвала праз усі веки вечные. Аминь. Пам'ятаючи збавенные заповеди Божьим наставлением научены, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди молодорство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, но избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, та поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані до щелакання спокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя збавці нашого Єсуса Христа. Бо Твоє владарство. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на віру костела Твоего. І будь ласкавий згодно з Твоєю волею дарить цього супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой, Пане, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою, супокой з Тобою. Баранку Божий, яки береш на землі, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на землі, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на землі, грехи світу, подаруй нас упокой. Пусть баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений і покликаний на вечеру ягоною. Пані, я не вартий, аб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово.
Христа, правди кажу вам, усього, чого б не попросили в молитві, вірте, що отримаєте, буде вам дадено. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скримени белый остый, забери мою тимру. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скримени белый остый, забери мою тимру. Огорни мені, каб як ти стався хлібом. Огорни мені, каб як ти стався хлібом. Поблагослови, а хліб поділи, поміж тими, хто прагне. Поблагослови, а хліб поділи, поміж тими, хто прагне. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скримени белый остый, забери мою тимру. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скримени белый остый, забери мою тимру. А кришинки тия, якія застануться. А кришинки тия, якія застануться. Роздай тим, хто не вірить у своє прагнення. Роздай тим, хто не вірить у своє прагнення. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скримени белый остый, забери мою тимру. Молимся. Добрый Боже, Ты нас узмацняешь телом и кровью Твоего Сына, керуй нами прозрение Твоего Духа, каб мы свідчили про Тебе не только словом, але так само учинками стали годными войти в небесное владарство. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь Хто прийшов до сповіді на імшу, сьогодні я після імши посповідаю. Можна подойти посповідатися, завтра комунію прийміться. Завтра є процесія Божого тіла у нашій парафії. Свята імша у 10 годин розпочинається. Навіть коли були на святої імші, але у процесії хоч трохи треба удільничати. Завтра в 10 часов імша у Свержні, со Свержня буде процесія до столбців, і десь в час буде свята імша у столбцях, а потім ще свята імша в 18:00 так само у столбцях буде. Пан з вами. Хай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякую Пану Богу.